Тернопільщині відбулися навчання для військових тероборони. Тренували бійців 105-ї окремої бригади. Участь взяла також бойовий медик Ольга Олішевська. Жінка каже, служить у теробороні понад 3 місяці. Військова розповіла, які завдання виконувала сьогодні. Це висунутись із зеленої зони в жовту зону, де мені вже транспортували потерпілого, і надати йому першу допомогу в жовтій зоні. Це тобто перевірити правильність накладання турнікету, зробити перше надання допомоги і транспортувати до зеленої зони. Для кожного військового є надзвичайно важливо вміти надавати домедичну допомогу, так як не завжди є під час ведення бою доступ до медиків. Під час навчань застосовували стрілецьку зброю, гранатомети та ручні гранати, розповідає військовослужбовець із позивним «Старшина», який також брав участь у тренуваннях. Особисто для мене ці навчання є дуже важливими, оскільки вони дають можливість показати великій кількості командирів, як правильно працювати своїми відділеннями, оскільки рано чи пізно всі поїдуть в зону виконання бойових задач, чи це буде схід країни, чи південь, можливо. І якщо люди навчені, вони вміють правильно пересуватись, правильно відходити, правильно вести вогонь, чути і віддавати команди, це дуже суттєво збільшує їхній шанс на виживання. Головне завдання тренувань – навчитися відпрацьовувати різні елементи бою, як у наступі, так і під час оборони, каже командир підрозділу із позивним «Самурай». Чоловік розповів, які завдання виконували військові. Особовий склад здійснив маневр, вихід в заданий район, розгортання в передбойовий порядок, розгортання в бойовий порядок. Відпрацювали зіткнення з противником з застосуванням бойової стрільби, відступ на заготовлені позиції і перехід в контрнаступ. Командир підрозділу розповідає, такі заняття для військових тероборони проводять щотижня. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопільщина.